Я вам хочу сказати, що я повну відповідальність несу як юрист за те, що я кажу. І, тобто вони засуджені терористи? Я кажу про те, що люди, які почали оцю всю катавасю там, безпосередньо на Донбасі, це є сепаратисти і це є терористи. Тому що для того, щоб встановити, що вони є терористами, їх засуджують, але вони ж там знаходяться, на непідконтрольній території. І якщо люди продовжують вбивати, катувати українців, моїх співгромадян, то я вправі називати цих людей, як я вважаю, за потрібні. Пане Олеже, а як ви тоді би назвали моїх земляків з Івано-Франківська, які захоплювали державні установи, обласну адміністрацію, СБУ, МВС, захоплювали арсенали зброї? Тобто там були всі статті, особливо тяжкі злочини проти держави. І вони вважаються героями Революції Гідності. Коли те саме зробили на Донецьку, Черкаській комісії і в Луганську, там же вони, як ви кажете, без жодного судового рішення, терористи і сепаратисти. Ну, це, можливо, так питання... Це ви хочете нафталінову цю штуку дістати? Ну, я розумію, про що ви кажете. Преступлення. А почекайте, я ведучому виступаю. А чому інакше? Якщо б не було на ній амністії, значить був злочин, якщо була амністія? Почекайте, дивіться, якщо влада на той час здійснювала антиукраїнські дії, які стосувалися, зокрема, прийняття законів 16 січня, які повністю обмежували свободу слова і всього повністю, яке стосувалося інтернет-простору і так далі. Коли почали здійснюватися процеси стосовно тих речей, які всупереч регламенту і конституції ці речі протягувалися, коли відбувалася узурпація влади. Пане Олеже, я бачу, дуже все запущено, і тому будемо по черзі давати слово. Це одне питання. А друге питання зовсім інше, коли відбувся цей процес, коли сепаратисти почали відверто відмежовувати території, відділяти її і проголошувати незалежні республіки свої, нібито квазі, то це зовсім в рівень не ставиться одне з одне. Подождите, ну а коли, допустим, той же Івано-Франковський, Львовський, обласний совет, Черновицький обласний совет приймали рішення о том, що вони не підкоряються рішенням, які не будуть Києва, і вони відділяються від Києва, принаймні, на рівні державної влади, то як з цим? Від 8 грудня рішення Івано-Франківської сепаратизму чи не сепаратизму? Вони проголошували незалежні республіки, вони говорили, знаєте, що вони відділяються від території, вони говорили про те, що їхні закони України не діють на території, вони вводили грошову одиницю, свою поліцію. Ну, про що ви розказуєте? Я устаю це повторяти, але, видимо, потрібно повторяти. Да, вони створювали свої силові органи, які називалися самооборона Майдана, які діяли по Майдану, в тому числі і там, і діяли за рамками Уголовного кодексу. Знаєте, хотілося б все-таки в режимі діалогу. Человек заявился как юрист, я просил бы человека интерпретировать мне 73-ю статью Конституции, когда он говорит о том, что сепаратисты – это негодяи, плохие люди и так далее. А 73-я статья Конституции, среди прочего, говорит о том, что вопросы территории решаются референдумом. Референдум – это такое мероприятие, которое состоит из агитации, и не только голосования, но и агитации. Агитации за проведение референдума, агитации за либо против проведения вопроса. Вопрос в том числе о выходе, допустим, какой-то той или иной территории, он может обсуждаться в том числе в средствах массовой информации в рамках 73-й статьи Конституции. Поэтому, говоря, сепаратисты-преступники, вы врете, либо вы плохо учились. Хотя я почитал вашу биографию, лучший студент налоговой академии, там, стипендиат президента и так далее. Но, может быть, я не знаю, каким-то образом другим попала вам эта стипендия президентская, потому что вы называете сепаратистов преступниками, при том, что сепаратисты... До речи, есть вимога Конституции, заборонено называть людину винною, якщо немає рішення суду, яке вступило в законну силу. Тому що сепаратизм – це конституційне, підчеркиваю, право гражданина України, закріплене 73-й статтєю нашого основного закону. Далі беремо 106-ю статтю Конституції. Це революція гідності, огідності. Це государственний переворот, який произошел 22 февраля, був закріплен постановлением Верховної Ради о самоустранении Януковича. Воно офіційно називалося о проведенні досрочних виборів в связи з тим, що президент України самоустранився, який на той момент знаходився, це ж взагалі звісно, знаходився взагалі в городі Харькове. Ну какая разница, даже если он находился где-то за рубежом, например, на Мальдивах, то это не является поводом для того, чтобы устранить президента Украины. Вы говорите ли о том, что оккупация – это когда вот незаконные, там, негосударственные органы захватывают государство, захватывают территорию? Вы так говорили, да? Примерно. Иншую Украины. Понятно. Вы погано чуете просто. Понятно. Ну, иншую Украины как раз тут оно тоже присутствует. Печеньки Нуланд, Маккейн и прочие товарищи, которые проспонсировали государственный переворот. И потом уже, используя коллаборантов,
коллаборантов здесь, на территории, коллаборанта Турчинова, коллаборанта Порошенко, коллаборанта Пашинского, коллаборанта Порубья и прочих негодяев, по которым тюрьма плачет, используя, захватили государственную власть. Я напоминаю, я много раз об этом говорю, что День добровольца в Украине, когда? 14 марта. А когда АТО начали? 14 апреля, через месяц. Гиркин, на которого все ссылаются, этот Стрелков, да, который захватил Славянск, он захватил Славянск, появился в Славянске всего лишь 13 апреля. А День добробата, против кого формировались эти добробаты? Против кого? Против Захарченко, может быть, того же самого, который в апреле 14 года захватил городской совет Донецкий. А знаете, чего он требовал, захватив Донецкий горсовет? Нет, он не требовал того, что захватили там эти на Западной Украине, когда захватывали органы государственной власти, когда привязывали губернаторов к позорным столбам, как было на Волыне, и поливали их на морозе водой, чтобы они замерзли, чтобы они умерли. Нет, он всего лишь требовал поставки в повестку дня закон, в Верховной Раде обращался, поставьте, пожалуйста, в повестку дня закон о местном референдуме, чтобы мы на основании этого закона могли решать наши местные проблемы, местные вопросы. Чем ответила власть в Киеве? Незаконная, противонародная, антинародная власть Турчинова и прочих негодяев. Чем? Они ответили бомбардировками. Они ответили вооруженными. Зрозуміло. Давайте тільки ви зараз єдине. Я хотів би сказати, що всі юридичні наслідки договору в суді, тому що ви говорили доволі довго. Ви говорили дуже довго. І я просто по пунктам запам'ятав, і зараз я по пунктам об этом говорю.